Можно поставить тему питания? Сейчас, я закончу. Я перепрошую, громадський телебач, дуже вам дякую. Сейчас ты? Вам як взагалі живеться? Вас, як вам ставлення навколишніх до вас? Навколишні? Ну зараз у нас погане до нас ставлення вже почалось. Що ви робите для того, щоб у нас для людей з інвалідністю був пандус? Сам вирос без батьків, сиротою виріс. І я знаю, що таке інваліди. Я б все зробив би раді. Люди з інвалідністю. Ми не говоримо інваліди. Ми говоримо люди з інвалідністю. Чи є в нас комітет справ інвалідності людини? У нас хіба такі комітети є по інвалідності? Є, які займаються. Якісь такими справами займаються є, але яка там назва у нього правильна? Куди можна поїхати за кордон за 2000 гривень? Нікуди не можна поїхати за кордон 2000 гривень, але є багато програм, які можна подаватись, в тому числі для людей з обмеженими можливостями. Вибачте, не обмежені можливості, а люди з інвалідністю. Мені більше подобається про обмежені можливості. Чекайте, обмежені можливості? Хіба це не зневажливо звучить? Ну, це певною мірою є правда, бо люди якраз і мають певні обмежені можливості в даному випадку. Але ж чекайте, наприклад, ви можете підняти тонну заліза? Ні. Значить, мої можливості теж обмежені. Логічно. Куди можна взагалі поїхати на 2000 гривень? За кордон, разве що можна поїхати в город Києва. Тому що цих грошей недостатньо. І це об'єктивно. Чи є в нас комітет справ інвалідності? Справ людей з інвалідністю? Знаєте, у нас є питання соціальної політики, яка має розглядати так само і питання людей з особливими потребами, питання людей з інвалідністю. Він називається питання соціальної політики. Вибачте, хочу вас підкоригувати не з особливими потребами, тому що, вибачте, погодьтеся, особливі потреби є в кожного, правильно? Людей з інвалідністю, звичайно. Звичайно.